У Миколаєві сьогодні розпочався чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці серед юнаків та дівчат. На відкритті побувала і наша знімальна група. Подробиці – далі. Чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці серед юнаків та дівчат сьогодні розпочався в головному залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. В змаганнях приймають участь як вже досвідчені спортсмени та спортсменки, так і наймолодші дебютанти. Про те, що найважливіше на змаганнях для маленьких дебютантів, нам розповів заслужений тренер України Віктор Семенуха. Сміливо виконати свої вправи, які вони тренували. А також, я думаю, що навчитися бути впевненим в собі. І тоді буде все добре. Розпочалось це з церемонії відкриття. Серед почесних гостей, окрім суддів та тренерів, також був присутній секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Привітала учасників та глядачів і директор ДЮСШ номер 1 Алла Буяшенко. Серед суддів змагань Дар'я Алексєєва, Юрій Нестеров і судді національної категорії Ольга Ціолковська та Вікторія Карпенко. На параді відкриття глядачів привітали вихованки відділення спортивної гімнастики КДЮСШ «Перемога», загальне фото усіх учасників і початок змагань. Більше 40 спортсменів у вікових категоріях від 2006 до 2012 років народження. Говорить про те, що юнаки та дівчата до нашого міста повертаються і продовжують тренуватись. Дуже приємно, що вже багато учнів вже почали тренуватися, багато учнів вже збираються до вересня місяця повернутися в місто Миколаїв, і ми будемо працювати вже так більш продуктивно. Через цей турнір деякі спортсмени продовжують готуватись до всеукраїнських змагань, а деякі – і до чемпіонату світу, що у вересні пройде у Великобританії. Зазначимо, що і в цьому важкому календарному році вихованці Віктора Семенухи продовжили високо тримати планку Миколаївської школи з цього виду спорту, вчетверте ставши чемпіонами країни і втретє вигравши кубок. Ну а першість Миколаєва зі стрибків на акробатичній доріжці триватиме 2 дні. Триватиме з дотриманням усіх безпекових норм. Керівництво ДЮСШ номер 1, управління у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету Миколаївської області зробили для цього усе можливе. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.